У Чернігові за адресою Пухова, 115, відкрили спортивну базу для занять з вільної боротьби. Вона підпорядковується комунальному позашкільному навчальному закладу дитячо-юнацька спортивна школа «Авангард» Чернігівської міської ради. Заклад повністю відповідає всім вимогам для тренувань та проведення змагань з вільної боротьби. До цього учні займалися у пристосованих приміщеннях. Вони до цього часу, з часів незалежності України, займалися, тренувались і є на рівні призерів чемпіонатів України в місці, де не розміщується повноцінний килим для заняття 12 на 12. Це вперше відремонтоване це приміщення, де будуть повноцінно проводитись і тренування, і змагання з вільної боротьби. А окрім цього, можуть приходити займатися, є друга зала, там тренажерна зала, можуть займатися футболісти, гімнастки, якщо це потрібно, стрільба також, коли використовують в своїх тренувальному процесі такі навантаження. Для капітального ремонту місто виділило 6 мільйонів 160 тисяч гривень. Тут зробили сучасні спортивну та тренажерну зали, облаштували побутові приміщення, душові, роздягальні, фасад та прилеглу територію, а також закупили спортивне знаряддя. Це приміщення було повністю зруйноване попереднім орендарем, воно було занедбане, вкрай занедбане. Була в дуже поганому стані покрівля, зали, все міняли. Тобто, коли проводили капітальний ремонт, враховували і міняли все. Ремонт покрівлі, опалення, утеплення стіл. Окрім того, по першому поверху 300 квадратних метрів загальна площа. Ми зробили і цоколь, там буде розміщуватись вже адмінперсонал спортивної школи, там для кімнати для зберігання інвентаря. Владислава Трошенко відмітив, що у місті це перший зал із суцільним килимом для боротьби, який відповідає всім нормативам для проведення змагань будь-якого рівня, додавши, що цей заклад зможе охопити більше 200 дітей на безкоштовній основі для занять спортом у цьому мікрорайоні. За розвиток спортивної боротьби очільнику міста вручили подяку від Асоціації спортивної боротьби України. На сьогоднішній день знову такі. Це вже третій об'єкт, який ми відкриваємо в місті. Ну, він найбільший з попередніх об'єктів, де охоплюється заняттям спортом на безкоштовній основі в густонаселених мікрорайонах діти, які бажають займатися спортом. І це із спортсменів, я вважаю, що будуть фахівці в будь-якому напрямку, тому що це трудяги. І це люди, які в першу чергу найголовніші складності в житті – це перемогти самого себе і свою лінію. Спортсмен, який навчився це робити, він зможе досягнути успіхів на будь-якій ділянці, тільки бажає. Спортсмени та тренери, які прийшли на відкриття, оцінили зроблене перевтілення. Віталій Гончар – майстер спорту України, багаторазовий переможець та призер всеукраїнських турнірів з вільної боротьби, вже 5 років тренує інших борців. Займалися ми раніше в залі ДСШ «Авангард» за адресою Сережникова, 10. Це приміщення підвальне, завдяки меру було відремонтовано восени, стало набагато краще, звичайно. Але ви ж самі бачите, що це приміщення найкраще в місті. Тому це дуже великий поштовх для нас. Порівнюючи наш зал з іншими містами та, можливо, навіть іншими країнами, можна сказати, що це європейського рівня зал зроблений. Олександр Осипенко займається спортивною боротьбою 8 років. Мріє стати олімпійським чемпіоном. Ну, зараз більше місця. Там було мало місця для тренування, а зараз стало більше пространства. Так стало удобніше намного. Ремонтні роботи – це сучасний рівень, якість нормальна, і він зроблений за оптимальні гроші, що є важливим. І ми по всіх напрямках намагаємося те, що ми робимо в місті, ми не гонимося за якимись модними трендами. Ми витрачаємо кошти в функціоналі, щоб це було оптимально, задовольняло потреби. Ми дивимося, у нас є такі адреса Пушкіна-1 в місті, яка ми теоретично розглядаємо будівництво за цією адресою дворця спорту. І мене єдине, що трошки так є вагання, що не є питання збудувати, є питання утримувати потім. Як свідчить статистика, із 500 спортсменів, які тренуються, 10 досягають рівня майстра спорту. Тому наявність великої зали для тренувань дуже важлива, адже це дає змогу займатися спортом більшій кількості охочих, акцентували борці.